То чекати повного локдауну найближчим часом чи ні? Відповідь на важливе для українців питання може з'явитися уже наступного тижня. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Рішення прийматимуть після того, як у МОЗ оцінять ефективність впровадження карантину вихідного дня. До уваги братимуть приріст нових заражень та кількість вільних місць у лікарнях.